17:50 за київським часом і на Інтері новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Владислава Щук у тяжкому стані, але при свідомості. Про це нам повідомили лікарі і родичі відомого футболіста, який вранці потрапив в аварію. Зараз Владислав перебуває в реанімації однієї зі столичних клінік. У нього закрита черепно-мозкова травма, забиття легенів і перелом ключиці. Усі обставини ДТП у нашому матеріалі вже за кілька хвилин. Криваві розбірки на автомийці в Луганську. Там сьогодні вдосвіта застрелили адміністратора та автомийника. Тіла у кімнаті охорони знайшов завгосп, коли прийшов на роботу. Усі подробиці злочину у Руслана Міщенка. Дивні звуки на світанку чула прибиральниця гуртожитку, що поруч із автомийкою. Та жінка подумала, чиюсь машину ремонтують. Там часто міняли автомобільні шини, тож гуркіт був звичною справою. Хлопчик, ну на 5 утра тогда, наверное, опять там ремонтил эту машину, знаете, как диск. Ну вообще-то такого звука я не слышала никогда. Ну диски. Как вот, знаете, железо бабах об асфальт. Про те, що сталося подвійне вбивство, жінка дізналася від правоохоронців. Їх викликали робітники автомийки, що о 8-й прийшли на роботу. Мешканці гуртожитку припускають, що бачили, як тікали вбивці. Смотри, парень, там висить коврик, от в цьому місці він перепригнув через забор. Через, ну, промежуток полминуты, может, прошло, второй прыгнул. Направились сюда, к нам, к общежитию. Мы спробовали связаться с власниками автомойки и набрали телефон, что вказаний на баннере на ее территории. Розмови не вышло. Автомойка, да? Нет, это не автомойка, это мой личный номер, что я больше не звоню. На автомийці були камери відеоспостереження. Як розгорталися події, можна було б зрозуміти з відео. Та кажуть правоохоронці, всі записи дивним чином зникли. Там було відеонаблюдення, але його поки немає. Там пропав якби відеореєстратор. Денежних средств на мийці не було, общались ми вже з хазяїном. Причини зараз виясняємо, мотиви, все це отрабатується поки. За фактом вбивства автомийщика та адміністратора відкрили кримінальне провадження. Версії міліції ще немає. Там лише повідомили, що вбивці стріляли із обрізів, а у загиблих зникли гроші. Руслан Міщенко, Віталій Ромас, новини, телеканал Інтер, Луганськ. Як стало відомо нашим кореспондентам, один із убитих працівників автомийки – журналіст Сергій Старокошко. Кілька місяців тому він звільнився з редакції газети «Свободний репортер». Цілу ніч тривала міліцейська облога будинку вінничанина, якого підозрюють у крадіжці. Правоохоронці приїхали з обшуком, але на вимогу впустити їх чоловік забарикадувався у власній оселі, замінувавши вікна і двері. Більше півсотні міліціонерів чатували до ранку, аж доки на підмогу не приїхав генерал. Розв'язку цієї гостросюжетної історії знає Антон Нечипуренко. Коли міліціонери грюкали у двері приватної садиби, на опір не чекали. Чоловіка, окрім квартирних крадіжок, підозрювали також у чорній археології. Тож збиралися перевірити, чи не тримає він бодай щось із вкраденого вдома. Господар же дістав зброю і попросив правоохоронців з подвір'я. Довелося викликати підмогу. Біля 40 працівників були задіяні, які цю добу держали під охороною даний будинок, щоб не пострадали люди. Очевидці вирішили, розв'язка вже близька. Вже штурм буде. До рядових міліціонерів, спецпризначенців та експертів-вибухотехніків долучився їх шеф. Генерал наказав перекрити вулиці та розпочав перемовини. Умовляти зброяра довелося 5 годин до другої ночі. Я з ним домовився про те, що ранком він подумає, щоб не було ніяких наслідків більш тяжких, в зв'язку з тим, що заявив був, що він замінував вхідні двері, вікна. Втім, силовики все ж тримали облогу, готові будь-якої миті розпочати захоплення будинку Арсеналу. У нього вон камера висить, її треба було одразу збивати. Напруга трималася до 10-ї ранку, тоді міліція з полегшенням зітхнула. Зброяр здався разом з Арсеналом. Він видав автомат УЗІ, 3 гранати. В будинку багато зброї, багато патронів, пістолети, гвинтівки. На вивчення та підрахунок усієї колекції чорного збирача в експертів піде не один день, а її господар за такий арсенал та непокору міліції піде під суд. Антон Чепуренко, новини, телеканал Інтер.
Нові кадри падіння пасажирського літака у Казані. Відеозапис оприлюднив слідчий комітет Росії. Він зроблений камерою спостереження, встановленою на залітній смузі Казанського аеропорту. Тут видно, що літак упав майже вертикально і одразу вибухнув. У катастрофі загинули 50 людей. Головна версія трагедії – помилка екіпажу, який неправильно відреагував на нештатну ситуацію – відмову бортового комп'ютера. І про інші події в огляді Сергія Куркушка. Колишніх найвищих керівників Китаю можуть арештувати. Це може статися у будь-якій країні, яка визнає законну силу рішень іспанського суду. Судді видали ордер на арешт екс-глави КНР Цзян Цземіня та екс-прем'єр-міністра Лі Фена. Їх звинувачують у геноциді корінного населення Тибету. Приводом для судового рішення став позов буддийського ченця з іспанським громадянством та двох правозахисних груп. Нинішнє керівництво КНР вже пригрозило Іспанії серйозним погіршенням відносин. Компанія Google прибере зі свого сервісу Google Maps фото з застреленим підлітком. Сцена вбивства у місті Річмонд, штат Каліфорнія, потрапила в об'єктив супутникової камери і автоматично була включена в карту землі. Батько убитого випадково натрапив на зображення і був шокований. Одразу ж написав керівництво компанії листа. У Google пообіцяли, що упродовж тижня відредагують карту. Досі компанія ігнорувала подібні зауваження. В Японії стартувало нове телешоу «Битва оргазмів». Проєкт обіцяє стати найпровокаційнішим з усього, що будь-коли вироблялося на телебаченні. Суть протистояння у тому, що один з учасників намагається довести іншого до кульмінації, а той навпаки намагається стриматися. Час обмежений хронометражем програми – 40 хвилин. Опоненти знайомляться тільки в студії. Їхні уподобання умови конкурсу не враховують. Мешканці Рожища на Волині скаржаться на небезпечне сусідство. Поряд з їхніми домівками незаконно поховали 400 літрів отруєних хімікатів. Причому зробили це місцеві рятувальники. У ситуації розбирались наші кореспонденти. Ось цей занедбаний склад отруту хімікатів – справжній головний біль для жителів Рожищ. Кажуть, не раз зверталися до рятувальників, щоб ті вирішили проблему. От у нас же ж колодязь тут є, то це воно крепко недобре, це воно все пішло в воду. Куди ж воно це мали спиратися? Рятувальники вирішили не надто ускладнювати собі життя. Купили пальне і винайняли екскаватор. Приїхали в Тересинський, заправили соляркою. І їдемо, каже, туди нам будете, покажу вам, де що викопати роботу. Викопати яму і закопати бочки. І ось під контролем начальника пожежної частини Рожищ бочки з хімікатами ховають під землею. Що у них Віктору не пояснили. З якимись хімікатами, я не знаю, чи там було, не знаю, ну як міндобриво чи не міндобриво, то я оце не знаю таке. Я викопав яму. Закупав за воно, він був присутствуючи біля мене, я за воно, а тут приїжджають вже колись на службу. Екологи дослідили ґрунт, вмісні тратів, фосфатів, сірки та небезпечних речовин перевищує норми у кілька разів. Службовими особами Міністерства надзвичайних ситуацій незаконно було захоронено на території Рожищенського району особливо небезпечні пестициди та агрохіміка. Нанесли шкоду навколишньому середовищу та поставили під загрозу життя та здоров'я громадян. В обласному управлінні МНС Волині ситуацію не коментують, чекають на завершення слідства. Інна Білецька, новини, телеканал Інтер, Волинська область. Цілий наркопритон облаштували двоє одеситів у себе вдома. У власній квартирі подружжя виготовляло опій та метадон. Тут же його продавали і навіть кололи по 60 гривень за дозу. З огляду на невисоку ціну клієнтів вистачало, кількох теж затримали під час облави. У господарів, окрім вражаючих запасів наркотиків, знайшли 8 тисяч гривень і 2 пістолети з набоями. Тепер власникам наркоточки загрожує від 6 до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. Проламаним черепом закінчилась прогулянка парком для 4-річного Сашка. Сталося це у Нікополі. Хлопчик гуляв з батьками і захотів покататися на поні. Але не встиг навіть підійти до коника, як той брикнув малого ногою. З травмою черепа хлопчик потрапив до лікарні. Медики кажуть, його життя у безпеці, проте наслідки від такої травми можуть бути які завгодно. Открита черепно-мозговая травма, ушиб м'яких тканей лобной області і лінійний перелом черепа. Говорить ще про прогноз охрани. Тобто дитина має пройти курс лічення в повному об'ємі. І повертаємось до аварії з Владиславом Ващуком. Нагадаю, вранці автомобіль відомого футболіста на кільцевій дорозі Києва зіштовхнувся з вантажівкою. Зараз Ващук в реанімації, а слідчі з'ясовують, хто винен у ДТП. Як усе було, знає Дмитро Казанцев.
Вранці Владислав Ващук їхав у справах, проте дістатися до місця призначення не встиг. У лічені секунди його «Тойота» опинилася під колесами сміттєвоза. В результаті задня частина автомобіля розтрощена вщент. Самого Влада госпіталізували. Невдовзі після аварії на місце прибув брат футболіста. Каже, що Владислав був у тяжкому стані, голова у крові, але при свідомості, оскільки сам зателефонував братові і попросив приїхати. Версію проводіння у нетверезому стані брат категорично заперечує. За його словами, найімовірніше, Влад був вкрай втомлений. Полет на футбол, устали, всю ночь не спали, может быть. Он говорил, что он уходил от столкновения, ушел вправо и попал под грузовик. Вантажівка від зіткнення майже не постраждала. Водій спочатку відмовився коментувати деталі аварії. Проте не на камеру розказав, що футболіст його підрізав, а потім не впорався з керуванням і загальмував. Зараз правоохоронці збирають усі матеріали. Точно сказати, хто ж винний у ДТП, поки що не можуть. Є тільки припущення. Але попередньо ту інформацію, яку на місці слідча оперативна група, яка виїхала на місце події, то у автівку Влада Toyota Camry в'їхав сміттєвоз Ford. Винного у зіткненні зможуть назвати лише після цілої низки експертиз. А наразі Владислав Ващук у реанімаційному відділенні із закритою черепно-мозковою травмою. Окрім цього, забиття легенів і перелом ключиці. Родичі кажуть, його стан стабільний. Дмитро Казанцев, Дмитро Євчин, Сергій Ружицький. Новини телеканал «Інтер». На Кіровоградщині копійка на швидкості влетіла у бетонний стовп. Двоє людей загинули, за життя ще однієї борються лікарі. Трагедія сталася на в'їзді до села Мар'янівка. Водій не збавив швидкості на повороті і не впорався з керуванням. Машина влетіла у залізобетонний стовп, водій загинув на місці. Одна з пасажирок, яких він підвозив, померла у лікарні, друга зараз у тяжкому стані в реанімації. А у Дніпропетровську в ДТП потрапила швидка. З увімкненою сиреною карета везла 9-річну дівчинку з черепно-мозковою травмою. Раптом іномарка, що їхала попереду, почала повертати наліво. Водій швидкої не встиг загальмувати, і щоб уникнути зіткнення, виїхав на зустрічну смугу. Та все ж зачепив автівку. Її водій та двоє пасажирів швидкої отримали легкі травми, а от маленька пацієнтка під час аварії знову забила голову. Она должна была сделать поворот, убедившись в безопасности своего маневра. То же самое можно сказать и водителю скорой помощи. Да, он двигался с проблесковыми маячками, но в данной ситуации он должен был принять меры безопасности, предосторожности для того, чтобы не произошло дорожно-транспортное происшествие. Сів п'яним за кермо, готує 6 тисяч гривень. А спіймають іще раз, попрощається з автомобілем. Народні депутати затвердили нові покарання за керування у нетверезому стані. Якщо доведуть, що водій хильнув перед тим, як сісти за кермо, йому доведеться викласти від 4 до 6 тисяч гривень. Або ж відсидіти в ізоляторі 10 діб. А в пияків, які не зрозуміли, з першого разу правоохоронці зможуть забирати не лише права на 3 роки, а й автомобілі назавжди. Їх дозволили продавати, а гроші віддавати в бюджет. Депутати та адаїшники сподіваються, що такі суворі норми нарешті подіють на водіїв, що полюбляють випити. У людей, которые как бы не сильно там много зарабатывают, то для них, наверное, это может быть станет какой-то угрозой. А для большинства, особенно, наверное, чиновников и так далее, и детей-мажоров, это преградой не станет. Для них хоть по 20 тысяч делать штраф. Зовсім в іншому напрямку, в буквальному сенсі, працює словацький автодизайнер Стефан Кляйн, розробник першого аеромобіля. І ще на початку 90-х він змайстрував авто з пропелером, яке сягало швидкості достатньої, щоб злетіти. Теперішня модель може підійматися у повітря. Політ відбувається на висоті кількох метрів на швидкості 200 км за годину. Машина споживає 7 літрів бензину на сотні кілометрів. У салоні два місця для пілота і пасажира. Розробник сподівається запустити доопрацьований варіант аеромобіля в серійне виробництво вже з наступного року. Звичайно, ми не сподіваємося, що наш аеромобіль розв'яже усі транспортні проблеми світу, але він, напевно, стане у пригоді у тих країнах, де транспортна інфраструктура розвинена погано, а людям хоч не хоч доводиться долати великі відстані. Кохання з великою різницею. Сьогоднішня тема ток-шоу стосується кожного. 29-річний співак Прохор Шаляпін кинув виклик суспільству, запропонувавши руку і серце жінці, старшій за нього на 30 років. Звістка про весілля настільки шокувала матір Прохора, що та потрапила до лікарні з серцевим нападом. Чого шукають у шлюбі різні за віком партнери і яку роль у цьому відіграють гроші? Дивіться одразу після новин. Ну, а я прощаюсь до завтра. Чекатиму на вас у півдні у цій же студії. Гарного вечора.